Традиційно у Рівненському центрі «Інваспорт» зібралися найсильніші паралімпійці, аби позмагатися у різноманітних дисциплінах. Цьогоріч спартакіада пройшла у трьох різноманітних категоріях – спортсменів з вадами слуху, зору та опорно-рухового апарату. Види спорту теж традиційні, хоча є один особливий. Вперше в програму ми ввели змагання з такого виду, як боча. В фойє відбуваються в нас змагання з більярдного спорту, з шашок. В шахово-шашковому клубі відбуваються змагання з шахів. На сцені в нас відбуваються змагання зі стрільби кульової. І в залі з важкої атлетики в нас відбувається змагання з армспорту. Уважно та зосереджено проводить свою першу гру на змаганнях спортсменка з настільного тенісу Наталія Стаховська. Вона уже 4 роки ходить займатися у центр «Інваспорт». Тренування проводить тричі на тиждень. І уже має у своєму активі непогані досягнення. Багато в мене медалі за перше і за друге місце в основному, але ж я хочу на Олімпійські ігри займатися. Я думаю, що ви розумієте, що це не легко. Так, це дуже важко. Я щось думала, що завжди займатися тенісом, це дуже важко, прикидати шарика. Це не зовсім так. А ось Олександр Бузна вперше в житті брав участь у змаганнях з армспорту і відразу ж показав доволі непоганий результат. У ваговій категорії 84 кілограми він здобув бронзу. Враховуючи те, що я не бачу і не ознайомився, як положити там та далі, і коли мав крикнути тренер, дати голос, що підготовитись, захвата, тоді вже... По завершенню спортивних ігор серед людей з інвалідністю усі спортсмени були нагороджені медалями та цінними подарунками. Павло Невесенко, Віталій Лазарчук, випуск новин.